Ви зараз в майстерні Miniland.ua. Це макетна майстерня, що займається виробництвом макету залізниці. Він за склом зараз. Перед вами презентаційний макет невеличкий, 1х1 метр. На ньому представлена залізниця вузькоколійна формату H0i. Це є ширина колії 750 мм. Тут зараз рухаються два поїзди по незалежним один від одного колам. І на цьому макеті ми хотіли показати фрагмент живописного ландшафту з залізницею і з мостом. Тобто у нас є віадук, у нас є невеличка станція, біля станції кафе. В кафе ви можете побачити холодильники з морозивом, з кока-колою. Всередині зараз, коли сцена буде горіти, засвітиться світло, можна буде побачити інтер'єр кафешки. Біля кафені є собака з кісткою, ринок, продають навіть акулу, продають тут. Є будиночок лісника з господарством, з коровами, з курами. Тут заготовлюють дрова, уазик. Це буде однозначно найбільший макет в Україні зараз. Він є 87 квадратних метрів, але це тільки початок. Тобто це перша черга макету. В наших планах це закінчити цей макет десь середини літа 2021 року. Ми спробуємо відкрити його для глядачів, але багато чого залежить від іноземних поставок і товарів, і коронавірус, і ми довго чекаємо на деякі матеріали, без них не можемо продовжити. Тож ціль в нас така, як вийде, подивимось. Зараз в нас в майстерні працює 35-37 людей. У нас є художники-декоратори, в нас є програмувальники, програмісти. У нас вони програмують? Вони програмують повністю всі електронні частини, тобто ми їх розробляємо, програмуємо, використовуємо по своїх потребах. У нас є архітектори, в нас є столяри, в нас є маляри, в нас є художники, в нас є механіки, які забезпечують справну роботу всіх механічних частин, там локомотиви, всякі шлюзи в нас є діючі для річки, щоб контролювати рівень води. Я це займаюся, тому що, по-перше, я дуже люблю моделі поїздів. По-друге, мені подобається створювати архітектор. І мені подобається, що я можу показати людям інший погляд на простір. Тобто, якась незрозуміла штука, метр на метр. А потім людина так ходить перший круг довкола макету, ходить другий, потім починає помічати, що тут щось є менше. Дивиться на щось менше, дивиться на ще щось менше. І от це поглинання в... Це медитація, по суті. Тобто ти відокремлюєшся від існуючого світу і пірнаєш сюди. Тут сходять поїзди з рею, дещо не працює, якісь ліхтарики перегоряють. Це звичайний світ, в якому не ідеальний він. Звісно, візуально ми хочемо його наблизити до ідеального, але це не так. Дуже значна частина роботи над макетом – це робота під макетом. Це вся електроніка, автоматизація і так далі. Дуже системи, як машинки їздять, система, як локомотиви їздять, сигналізація, освітлення, переїзди, стрілки. Це макет невеличкий, він має площу 87 квадратних метрів. На ньому є 4 станції. Це станція Гайворон, станція Івано-Франківськ, станція Шахта і станція Електростанція. Називаємо так. Тобто 2 пасажирських і 2 вантажних станції. Значить, схема 8К велика і плюс однопутний перегон з віадуком Карпати. На макеті представлена широка колія і вузька колія. Плюс у місті Івано-Франківськ ми спробуємо відтворити ще трамвай і автоматичний рух машинок по дорогам. Це якраз фрагмент віадуку. Його ми вирішили робити на 3D-принтері, тобто ми зробили модель і зараз вирощуємо цей віадук. Це вже частина пофарбована, частина ні. Просто як зірець по викраска. Весь макет складається з модулів. Більша кількість – це 1,50 м на 1,50 м. Є декілька модулів трошки більше,
зважаючи з самої форми макету. Але він складається, от, болти розкрутили, витягнули роз'єми підключення електрики і це для зборки. Тобто кожна деталь була пронумерована, щоб її можна було зібрати. Значить, ми пройшли якраз територію, де буде шахта. На шахті ми зробимо завантаження вагонів вугіллям. І потім по всьому макеті цей поїзд з вугіллям буде їхати через весь макет і їхати на електростанцію, там це вугілля розвантажувати. Залізничний міст Яремчі. За ним буде відразу якраз тунель і фрагмент ніби Карпати плюс гори. Наверху гори можете побачити зараз рівну площадку, там буде Олеський замок. Це монтаж підкладки, це є гумова підкладка під рейки для того, аби зменшити вібрації від і шумовий ефект від проїзду поїзда. Це голландська технологія, їздили в Німеччину за нею. Тіньова станція для заправок машинок. Тобто, коли машинка посилає комп'ютеру сигнал, що в неї розряджається акумулятор, вона автоматично їде по дорозі, яка заводить під землю, умовно кажучи, і тут будуть розташовані елементи, які будуть її заряджати акумулятор машинки. Тут сидять люди, які роблять всякі ті мікросценки. Тут Дмитро Дембік, і він займається. Окрім того, що він є керівник майстерні, як самий досвідчений з нас моделіст, він ще займається, от, наприклад, розписом фігурок професійно. Він колись займався розписом фігурок солдатиків, всяке таке. А в нас, от, наприклад, треба качечку намалювати. І от Діма з Іолантою ту качечку розміром в 3 мм розмальовує так, аби вона виглядала як натуральна. Це є перший етап створення каркасу з дроту. Він накручується відповідно до типу дерева, який ми виробляємо. Це, певно, буде якесь листяне дерево, напевно. Потім з того дроту формується такий каркас. Його обліплюють полімерною глиною і розфарбовують. Ось виходить кора, гілочки. Після того, як дерево вже сформоване і пофарбоване, на нього наносять озеленення. Озеленення є різні техніки, ми постійно експериментуємо і пробуємо зробити щось краще, щось новіше. Різні типи поролону, присипок, посипок. Сергій займається збором будиночків. І зараз... Сергію, а який будиночок ти складаєш? Це мафи будуть. О! Мафи? Сучасні, так? Да? Ну такі, як в нас. Продукти зеленим з жовтою вивіскою. Це ліхтарики для Олеського замку, вироблені по прототипу, як в житті. Там є надпис «Кафе», наш гуру по фарбуванню, везерінгу – це нанесення слідів експлуатації. І, як ти правильно казав? Ефекту старіння. Ефекту старіння, так. Тобто він робить так, що якась пластмасова модель виглядає як жива. Тіні, бризги, потьоки іржі, мастила і так далі. Тобто це металева балка, яка от вже на неї позатікало, щось. Вона пластмасова, але ж тобі була поставлена зробити металеву пластмасу. Можна тонкі лінії малювати. І збільшує виходу, можна більше поверхні. Тут у нас станки, відбувається процес нанесення флоку на дерево. У нас це клей. Так, я не знаю, що це для вас, щоб була рівномірна субстанція. Не шкідливий для рук? Для рук – ні. А це що у вас? Це заземлення. Ну, це флокатор. Да, він працює на статичному електричестві, і ми можемо знати, куди, собственно, притягувати флок. Соответственно, це робиться вниз головою для того, щоб більшість цих більшість іголочек смотрела вверх. Thank you.
Просто перед тим, як от команда почала займатися деревами, ми всіх дивилися фотографії, ходили по лісу. І ти йдеш по лісі, дивишся дерево, такі, так, тут треба використати таку технологію, тут так, тут так, тут так, а тут перевернути і потрусити отак. Приходиш в майстерню, пробуєш, воно виходить, такі, о, це вийшло гарне дерево. Березок у вас нет. Є. Ну, немного. Поки що небагато, але вони є. Ну, много і не треба. Чому біля Києва такі гарні березові рощі? Ну, воно ще фарбується в коричневий колір, здувається той зелений, і потім вже посипається зеленим поролоном для самого фінального декору. Дуже важливо це енергетика людей, з чим вони йдуть і що вони хочуть показати. Тобто, якщо це щиро, відверто і з чистими намірами, то це завжди успіх і якийсь прогрес. Я мріяв про подібну роботу, ну, я не можу назвати це роботою, я мріяв про це з 2015 року. Тобто, я тоді такий, так, я хочу займатися от макетами, я хочу зробити музей з макетом залізниці і оце все. І з того часу якось всі мої дії, на які я витрачав свою енергію, вони йшли от якось так. Не завжди рівно, не завжди так, але в кінцевому результаті це все прийшло до того, що ми займаємося от таким щастям. І сподіваємось, що люди, які будуть це бачити, вони будуть отримувати частинку цієї енергії і будуть виходити щасливими від нас, з посмішками і якимось надихненними. Ми хочемо надихати людей, знаєте, щоб було гарно.